18-92-217 за позовом Дашука Сергія В'ячеславовича до департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради про зняття протиправної діяльності та зобов'язання в чинних діях. Хто стосується судового засідання? Позивач з'явився? Позивач хто? Представник позивача. Ви представник. Дашук Сергій В'ячеславович. Огнів Тарас Євгенійович. Огнів Тарас Євгенійович. А я питаю, позивач є? Да, я безпосередньо. Ну так що ж ви мовчите? Я питаю, є позивач? Суд же має встановити вашу особу. Називайтеся, прошу. Кашук Сергій Вячеславович. Так. А, що далі? Ну, рік народження. А, 15.02.1985 року. Угу. Місто Кавлатовська область. Город Київ, місто Київ, вулиця Краківська, 1864. Добре. Тарас Євгенійович, ви представляєте доставляючу довіреність? Так, довіреність. Втім? Це ваш подарунок? Ні, ні, ні. Це мій подарунок. Що поля? Оце мій подарунок. Оце, так? Так. Так, Кашук Сергій В'ячеславович, Огнєв Тарас Євгенійович. 26 січня 2017 року. До 20 року. А є копія довіреність в справі, так? Ні, в справі є, можу окремо ще надати на особу яку. Ні, якщо є в справі, то не так. Я скажу, що поки є. Є. Сідайте. Все, так? Да? Більше нема представників? Ні, є. Гришко Іван Іванович. Оце ви? Так, точно. Гришко Іван Іванович. Так, довіреність. Є доручення. Це що за доручення? Це доручення як представнику Національної спілки ветеранів АТО, учасників бойових дій. Ну, в нас немає сторони тут. Я... Тоді ця довіреність вам я повертаю. Не потрібно. Значить, так. Можна забрати, так? Да? Так. Да. Називається, прошу. Гришко Іван Іванович, 10.10.1974 рік народження. Вулиця Береті, 6Б, квартира 2, місто Київ. Все. Копію довіреності собі вручаєте матеріалі справи? Копію не надав. Так, дякую. Дякую. Все, немає більше питань? Немає, так? Ні. Департамент. Так. Департамент земельних ресурсів. Лукін Микола Олексійович. Угу. Головний спеціаліст. Так. Копію довіреності. Забирати копію? Потім все забирати потім. Зараз документ лежати, щоб себе повинно вести, то сьогодні вирішує. Я бачила зараз пояснення. У нас другий відповідач Київська міська рада. Вони надіслали вам пояснення на потрібну заяву заперечення. Можна надати заперечення теж? Наші? Зараз надасте, так. Я зараз пишу встановлю явку. Слухові справи без участі представника Київради. Представник Київради Власенко і довірені зручення до матеріалів справи, вона є в справі. Все. Всіх осіб встановили. Повноваження перевірені. Склад суду оголошує. Головуючи суддя Мазур, секретар судового засідання Шерштейн. Відводи є склад суду? Немає. Відводи є? Позивач? Ні. Немає. Права знаєте всі свої, да? Так? Так. Повідомляю, що здійснюється технічне фіксування судового процесу. Так, що це шахове питання у нас є? Про зйомку, так? Да? Ні, ваша честь. Про що? Там клопотання на онлайн-трансляцію на сайт судової влади. Немає заперечень? Ваша честь, ви не зрозуміли і уважно не прочитали клопотання. Там клопотання про онлайн-трансляцію на сайт судової влади. До клопотання я додав роз'яснення судової адміністрації, як це все виконується судом. Потрібно забезпечити судову залу з камерами, і воно буде йти в онлайн-трансляції судове засідання. І зберігатися на сайті судової влади України. Це є необхідним зараз? Таке клопотання подається за 3 дні до судового засідання, але ми подали його сьогодні. На наступне засідання прошу вас забезпечити судову залу
і в разі відмови винести окрему мотивовану ухвалу. Це позивачі, це за вашою ТЕКа також клопотання? Так. Ви підтримуєте. Добре. Ну, оскільки клопотання воно подане сьогодні, 20 квітня, воно подано сьогоднішній день, можливості зараз такої ніякої немає в нас, тому у зв'язку з цим суд, щоб вирішити це клопотання і потім вирішити питання, де це буде можливість і де буде, суд і тоді вкладає розгляд скарги. Розумієте? Не заперечуйте? Ні. Не заперечуйте. Все. Значить, тоді на цьому судове засідання оголошується закритим. Зараз я дату визначу вам і будете повідомлені після засідання про наступну дату. Все? Зрозуміло. Почекайте в коридорі і будете тоді повідомлені. Секретар вам скаже. Добре, дякую. Стать, суд пішов. Можна забрати документи, так? Так, забирайте всі документи. Повинна була розглянутися справа одного з учасників бойових дій. Позивна вимога заключається в тому, що ми позиваємось до київської влади за невиконання закону про забезпечення ветеранів. На даний час і взагалі не тільки в Києві, а й в Україні не виконується закон про забезпечення належного забезпечення ветеранів землею, житлом. І це, по суті, не формулює відношення громади і суспільства, поважного відношення до її захисників, на жаль. І сьогодні повинна була розпочатися ця справа, вона перенесена ще на півтора місяці. Справа в тому, що коли хлопці подають заяву в Київську міську раду, вони своєю відповіддю не відмовляють і не задовольняють. Вони просто дають відписку, щоб мати маневри для того, щоб якось ухилятися від того, щоб забезпечити хлопців землею. Ми такі відписки будемо оскаржувати. Копію відповіді Київської міської ради надали суду. Справа перенесена, будемо розглядати її в липні. І закликаємо всіх своїх побратимів і взагалі громадськість не бути байдужою до цього процесу, бо взагалі ми зараз тут намагалися використати своє першочергове право, але це право кожного громадянина України на отримання землі. І якщо ми вже, захисники держави, не можемо добитись виконання свого першочергового права, то що говорити вже про всіх інших громадян? На жаль, наші можновладці багатіють за наш рахунок, а ми маємо тільки сльози, проблеми і кров. Представся, будь ласка. Звуть мене Іван, мій військовий позивний Сільвер. Я представник Національної спілки воїнів АТО, учасників бойових дій. Я? Так. Огнєв Тарас Євгенійович, я представляю інтереси як юрист позивача. Дякую. Все, спасибо.